Палало потужно. Збройні сили України підірвали 2 російських склади з боєприпасами. Про це повідомляє Генеральний штаб. Наша армія також знищила 2 артилерійських підрозділи ворога просто на вогневих позиціях. Добряче понищила росіян і авіація, майже 2 десятки ударів по Москолоті. Але ворогу не йметься на кількох напрямках – Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. На цих відтинках фронту Росія намагалася наступати, однак потуги москалів стали безуспішними. Українське військо дало росіянам по зубах. Загалом було 24 бойових зіткнення. Найдужче ворог продовжує тиснути на Бахмут і Мар'їнку. Ініціатива на боці українських бійців. Гранатометник 5-го штурмового полку Юрій Сиротюк розповів в етері 5-го каналу про успіхи українських військових на підступах до Бахмуту. Каже, наші оборонці зараз контролюють висоти з боку Часового Яру, тож для окупантів Бахмут перетворився на пастку. Те, що вони здобували більше ніж півроку, зараз завалено їхніми трупами. Тобто вони мало того, що втратили позиції, вони тут втратили просто шалену кількість людей. Я ще ніколи не бачив стільки вбитих ворогів. Тобто перспектив, якщо Вагнер на убій гнав своїх зеків під загрозою смерті, і в них був варіант добігти до околиць Бахмута і загинути, то ті зараз, хто нам протистоїть солдатам, ми бачимо, що вони не мають такого бажання просто так гинути. На нашому напрямку ініціатива на нашому боці. Приємно, що ми нарешті на Донбасі почали рухатися вперед. Бачимо, що ворог відступає, і бачимо ті втрати. ЗСУ наближаються до взяття Бахмуту в оточення. Про це повідомляє Міністерство оборони із посиланням на командувача сухопутних військ генерал-майора Олександра Сирського. За його словами, наші військові продовжують просуватися по флангах у передмісті Бахмуту. І попри те, що Україна нині контролює незначну частину міста, оборона триватиме. Про місто-фортецю у неділю говорили і на полях саміту G7 у японському місті Хіросіма. Хроніка 452-ї доби російського повномасштабного вторгнення в огляді Ганни Рибалки. Збройні сили України продовжують просуватися по флангах у передмісті Бахмуту і фактично наближаються до взяття міста у тактичне оточення. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський розвіяв фейки приватної військової банди Пригожина про те, що росіяни повністю контролюють місто-фортецю. Ситуацію генерал назвав складною, але контрольованою. А заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що ворогу не вдалося оточити Бахмут, і вони втратили частину панівних висот довкола міста. В населеному пункті Бахмут немає ні одного українського воєнного. Місто знищено фактично. Проте заяви Пригожина, як завжди, не відповідають дійсності. Наші підрозділи утримують ряд будівель і мають ряд фортифікаційних споруд в південно-західній частині міста. Відхід з міста чи його оборона – це буде вирішуватися тільки з врахуванням доцільності і збереження своїх сил і засобів. Можливі різні варіанти, але це тільки на розгляд командування. Про Бахмут і героїзм українських військових говорять і на полях саміту G7 у Японії. У Хіросімі президенту Зеленському, який поруч із лідерами найвпливовіших країн світу відвідує саміт, поставили 2 запитання. Бахмут ще досі в руках українців. Росіяни кажуть, що взяли Бахмут. Я думаю, ні. Ви повинні розуміти, що там нічого немає. Вони все зруйнували. Це трагедія. Але сьогодні Бахмут лише в наших серцях. Низка світових, а також українських ЗМІ поширили новину, немовби український президент визнав втрату міста-фортеці. Проте прес-секретар глави держави пояснив, що під час прес-конференції Володимир Зеленський заперечив втрату Бахмуту. Згодом роз'яснив і сам президент. Українські військові тримають оборону. Вони виконують дуже важливе завдання. Сьогодні вони знаходяться в Бахмуті.
В яких точках ділитися не буду, але це говорить про те, що Бахмут не охоплений на сьогодні Російською Федерацією. Ніяких 2 або 3 тлумачень цьому не може бути. Більше того, 3-я штурмова бригада розповіла, продовжує вибивати окупантів із позицій під майже дотла зруйнованим росіянами Бахмутом. Наші військові просунулися на понад 1700 метрів у довжину та вглиб ще 700 метрів зачищеної від ворога території. А при спробі повернути відбиті раніше українськими бійцями позиції, підрозділи 72-ї бригади ЗС РФ зазнали поразки. Розбиті у мотлох, кажуть у бригаді. Напередодні ж 200-ми стали 23 московитів, ще 4 десятки поранені, також ліквідовані російські танки. Кадрами вдалого полювання поділилися й українські прикордонники, мінометники та аеророзвідники. Ліквідували осередки загарбників у Бахмуті, які планували перейти в наступ. Воїни відстежили місце накопичення рашистів, дочекалися і відпрацювали мінометами. Мінус 7 окупантів відправилися на бахмутський концерт Кобзона. Про втрати ворога говорив і президент США Джо Байден. Заявив, росіяни під час штурму міста фортеці Бахмуту в Донецькій області втратили понад 100 тисяч осіб. Bakhmut is a discussion about whether or not it's been lost or Про Бахмут говорять, втратили його чи ні. Правда в тому, що росіяни зазнали втрату понад 100 тисяч людей у Бахмуті. Їх важко буде замінити. Немає значення, окупований він чи ні, там усе одно майже не залишилося будівель. Це дуже зруйноване місто. Але українським силам вдалося скувати дуже багато російських військ, включно з групою Вагнера. Russian forces, including the Wagner Group. Демілітаризація і ліквідація у Бахмуті і на всіх тимчасово окупованих українських територіях. Генштаб нарахував уже 203 тисячі 160 хороших росіян із початку повномасштабного вторгнення. За останню добу ще 730. Також знищено 2 ворожих танки, 16 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 21 безпілотник, 12 одиниць автотехніки та 2 одиниці спецтехніки московитів. Рашистам на тимчасово окупованих українських землях приготуватися. Зранку від бавовни не прокинулися вороги в Бердянську. Там на 1 військовий штаб менше. А ввечері неділі під Донецьком у районі окупованого аеродрому Моспине, де раніше знищили ворожий панцир С-1, про яскраву демілітаризацію розповіли самі загарбники. Там же склади, Склади чого? Боєкомплект. Ганна Рибалка, 5 канал. Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Там також наші розмовні студії та авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки. Обов'язково підпишіться.